Є. Друзі, ми в Старобільську. Це центральна площа, селище на річці Айдар знаходиться. Слобідська Україна, до речі. Це батьківщина класного поета Жадана, хто не знав. До речі, ось ми в центрі. Як бачите, то Махно. Тут він реально був, знаходився 3 дні, виступав перед мешканцями. Там знаходиться Мурал. А? Мурал, ні, не мурал, а пам'ятник з Ільфа Петрова. Та, відомий Кіса Вороб'яна, відомий. Гігант Думки. Гігант Думки, так, відомий персонаж Ільфа Петрова з 12 стільців. Тому що саме в цьому будинку також були і працювали Ільф і Петров. І саме, це містечко «Не перебувай, Дмитро», воно надихнуло їх на написання оцього твору, до речі. Тобто, якщо ви побачите паралелі, побачите села, які тут знаходяться, то от вони їх перекрутили, і, в принципі, потім це вийшло унікальний творчий твір. Ось, бачите, собака. Тут ми, друзі, до речі, місто, тут є обласна бібліотека, яка приїхала з окупованого Луганська. Там молоді люди просто роблять класні двіжухи різні. Зробили не просто бібліотеку, а реальний хаб. І вони взагалі тут влаштовують, малюють мурали, ну, одним словом, двіжують по повній. І от одним із цих учасників буде в нас інтерв'ю крутезне. От скоро на нашому каналі, дивіться, підписуйте, лайкайте, коментуйте його. І, звичайно, буде круто. Так що, Луганщина, Україна, всім миру, друзі. Хай живе Україна.